Усім привіт! Це 42-й сезон Golden Time Talent. І я його суддя Віта Куріс. Зараз я відзначу декілька робіт, які, на мою думку, заслуговують уваги. Це робота Софії. Дуже цікава, на мою думку, робота. Класна така композиція, багато деталей. Хочеться її роздивлятися та роздивлятися. Класний сюжет, обрана неймовірна така техніка подачі. Дуже проста і зрозуміло. І вона така досить позитивна та мрійлива. Далі хочу відмітити роботу Регіни. В неї дуже чудовий, динамічний вийшов міський пейзаж із неймовірними кольорами. Я так собі думаю, що це захід сонця. Ну, ви також оцініть. Мені дуже сподобалась техніка виконання, така жива. Хочеться також її роздивлятися. Та енергія прям передається через цю картину. Молодчина. Ну і наступна учасниця, яку я хочу відмітити, це Тетяна. Її роботи, їх було багато, неймовірні. За ними вже можна ілюструвати якусь казку, чи книжку, чи розповідь. Герої вдалися дуже цікавими, типажними, з характером, дуже стильні. Це підкуповує. І хочеться також дивитись ще. І неймовірно легка та зрозуміла подача. Проглядається свій стиль, настрій. Класна робота. Так тримати. Ну і наостанок хочу сказати, ви всі неймовірно талановиті. Так тримайте і надалі. Всім натхнення.